Це внучка Ігоря Севця. Можливо, саме вона продовжить династію Севців-художників, каже пан Ігор, так як він свого часу розділив захоплення батька. Дійсно, є така тенденція, що в многих складувалося таке впечатлення, що как бы я за отцом. Хотя у нас много общего, как же, но у нас много и отличий там, то есть и в процессе творчества, и в процессе всего становления, отношения, но немножко разные взгляды. Но в принципе основа, конечно, все равно отца, потому что отец есть отец, это моя как бы первая, как сказать, первое впечатление вообще о художестве и о мастерстве. Серед представлених робіт – живопис, графіка, натюрморти і море. Тут була виставка батька, тепер його. Я думаю, що життя, кажуть, що це колесо, ніби колесо, воно має свій початок і свій кінець. Батько життя віджив, а його бразди правління взяв вірний руки син Ігор. Я думаю, що ті роботи, що виставлені тут, вони виконані всі на високому професійному рівні. І от так, що він гордо несе ім'я батька. Як колега колеги, скажу так, що я дуже задоволений Ігорем, що він йде стопами батька. Роботи Ігоря Севця є у музеях і приватних колекціях не лише в Україні, а й за кордоном. Мистецтвознавець Володимир Голунський відмічає, що їм притаманне збереження традиційного реалізму і романтичний погляд на світ. Ігор Вікторович дуже добре вміє передавати мінливі стани природи, рух, гармонію природи. Часто він звертається до тем весна, рання весна, наприклад, коли природа показана у русі, динаміці, показане життя природи. Його роботи такі добрі за світосприйняттям. Дуже роботи продумані і за композицією, і за колоритом. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр.